Поки Земля на паузі, на місяць повний вітрив. «Атлас Вікенд», телеканал М1 та Всеукраїнська асоціація музичних подій представляють «Мозги», «Інгрет», «Юсі», «Мішель Андраде», «Нікіта Ламакін» та «Время і стекло». Перший в історії музичний концерт на місяці. Космічний вікенд. Платіжна карта концерту «Мастеркард». 11 липня о 20:00 тільки на М1. Проект здійснюється за підтримки програми сприяння громадській активності. Долучайся. Кредитна картка «Море». Оформляйте онлайн.